Щиро вітаю всіх телеглядачів нашого телебачення. Передача «Тема дня» в ефірі, в прямому ефірі, як завжди. Липень традиційно є початком сезону грибного. І для того, аби вберегти себе та своїх близьких від небезпеки отруєння, необхідно дуже чітко дотримуватися основних правил збирання та приготування грибів. Проте, яка небезпека чатує на тих, хто, можливо, недосконало розбирається в грибах або не зовсім вміє готувати, які випадки є на Вінниччині, чим загрожують гриби, нам розповість гість нашої студії Володимир Олексійович Хитрук, начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області. Я щиро вітаю вас в нашій студії. Добрий вечір. Особисто ви гриби їсте? Особисто я також грішу цим ділом, але останнім часом практично перейшли ми на шампіньйони. Ті гриби, які вирощуються, купуєте в магазинах, купуємо на базарах, на ринку чи в магазинах, і які рекомендуються спеціалістами, які можна безпечно вживати. А сам процес полювання грибного, це ж так цікаво, це так заспокоює нервову систему. Ну так, це заманчиво, і говорять, що це тихе полювання, це, мабуть, що адреналін той самий виділяється. Коли знаходиш гриба, білого, знаходиш, прикладом, чи лисичку. Тим більше, якщо їх є багато і таких, що тобі подобаються. Але треба враховувати те, що ситуація останніми роками, і не тільки вже на протязі багатьох років, заставляє думати про те, що гриби – це не тільки… Це небезпечно. Да, але це спочатку треба подумати, що робити, чи їсти, збирати дикорослі, ми говоримо про дикорослі гриби, чи просто зберегти своє здоров'я і заощадити на тому, на тих ліках, на тому всьому, які будуть Я пропоную вам і нашим телеглядачам, ви то і добре знаєте цю статистику, а глядачів вона може вразити. А минулого року, якими були цифри отруєння грибами в Україні? Ну, а ви вже більше скажете про Вінниччину. Я нагадаю, телефон нашого ефіру – це 55-29-92. Судопереклад, як завжди, здійснює Марина Нікітіна. Телефонуйте нам, ви отримуєте вичерпну відповідь від нашого гостя. А поки вашій увазі цифри. У 2017 році від отруєння грибами в Україні постраждало більше 200 осіб, 13 летальних випадків. Серед постраждалих 43 дітей. П'ятеро померло. Причина летальних випадків – вживання блідої поганки, шампіньйонів, сироїжок, невідомих грибів. Всі випадки побутові. Ось такі, я б сказала, страшні цифри, тому що 13 летальних, але за цією цифрою – це родини, це трагедії, це діти. А якою ситуація була на Вінниччині минулого року? На Вінниччині ситуація також не дуже була задовільною, тому що кожен рік, і минулому році також, і минулий рік, 2017 рік, серед тих попередніх років, і 2015-2016 року, то у 17-му було найбільше зареєстровано у нас. 38 було випадків, під час яких постраждало 70 людей, з них 23 дитини. Слава Богу, що летальних випадків не було. Допомогли лікарі вчасно? Допомогли лікарі, видно, і, можливо, були гриби, які не призвели до того, щоб привести до летального випадку. Називається точна статистика, яким чином ведеться облік і наскільки він є реальним і точним? Можливо, людей, які постраждали внаслідок вживання грибів, значно більше. Ні, я вам сказав, що в даному випадку статистика є чіткою і достовірною, тому що отруєння грибами мають специфічні прояви, і вони зразу ж по клініці визначається чи встановлюється діагноз отруєння грибами, і тут же зразу передається, так як є налагоджена система, подається повідомлення в органи, які раніше називалися санепідслужбою, зараз по-другому зв'язку із реорганізацією є
обласний лабораторний центр, який займається цими питаннями, ну і Держпродспоживслужба, головне управління Держпродспоживслужби, яка також відповідно до вже регламенту взаємодії на нас покладено також вести облік, проводити аналіз, ну і потім на підставі цього всього рекомендувати, тобто вживати профілактичні заходи для того, щоб зменшити, не допустити і взагалі, щоб їх не було. Тому що навіть якщо одна, ми говорили вже про 13 по Україні померлих, але навіть якщо одна людина, чи не дай Боже дитина, то це зрозуміло, яка трагедія десь для сім'ї. А це нічого, просто не з'їсти того, що без чого можна обійтися, в принципі. Просто да. І легко. А цей рік про що нам приніс? Лише початок, ну можна говорити, що почали збирати гриби кінець червня, особливо після цих таких затяжних дощів і більш-менш тепла погода. Активно всі грибники ринулись в ліс і особисто бачила, і коли досить таки чимало грибів збирають і несуть, і вони різних видів, і досить активно продають на базарах, про це ми поговоримо окремо. Якою статистика вже є цього року? Чи є якісь зареєстровані випадки отруєння? Було два на вчорашній день, про які я знала. Да, було, ну, я вас трохи поправлю, було три випадки. Було три, так? Да, були зареєстровані три випадки, ну, поодиночні випадки, тому що із, в кожному із випадків одна людина була із постраждавших. Це по одному випадку в місті Вінниці, в Калитинському і Крижопському районах. Сьогодні, буквально перед тим, як до вас йти, надійшла інформація, вже офіційне повідомлення про те, що ще два випадки зареєстровані, вже на ті, які трапилися вже останніми днями. А це знову ж таки Калинівка один випадок і Шароградський район один випадок. Наскільки вони складні? Наскільки важкі ці випадки? Ну, вони десь середнього ступеня важкості, от, але знову ж таки, це залежить все від того, практично, хочу перед цим сказати, що практично здорова людина не може, не всі здорові люди можуть їсти гриби, так, тому що... Ну, які достатньо важкі на шкодок, для важкі, і навіть у здорових людей, повністю здорових людей, які дуже мало в тій ситуації, в якій ми живемо, от, може проявлятися, якщо не просто не отруєння грибами, то хоча б елементарна алергія на них. Побутує думка, що там отруєні гриби можуть бути там чи восени, чи ранньої весни, але ж різні види отруєних грибів, напевно, є в усі сезони. Ну, сезон вважається одним, це весняно-осінній сезон, починаючи із десь кінця травня, середини, кінця травня, в залежності від того, який клімат, якщо дощі йдуть і тепла погода, і закінчуючи десь жовтнем. Жовтним місяцем, ну, в окремі роки можуть бути і в листопаді. От, які в нас здебільшого погода. Гриби на Вінниччині є? Ну, здебільшого в нас, в принципі, є багато різноманітних грибів. Література їх поділяє на їстивні і неїстивні. От, в нас досить таки багато різноманітних, і вони є умовно їстивні, і їстивні, умовно їстивні, і ті, що токсичні, не можна їсти. От, тому, а люди, як правило, мало хто знає, які відрізнити. Вони відносяться, да? Тим більше, що є похожі ті самі опеньки і блідна поганка, вона, в принципі, їх дуже тяжко розрізнити. От тільки спеціалісти, які знаються на цьому, які дійсно мали допит чи досвід збирання грибів. От. А випадки є такі, що з свого досвіду можу розказати, що був такий випадок, коли були не так гриби збирали, як відпочивали, з дітьми вивезли в ліс і йдуть. Ну і вирішили заодно грибів позбирати. Ні, ми то не збирали, але дивилися, да, але проходили біля нас дві жінки такого вже достатньо солідного віку, несуть повні кошівки грибів. От, підходять, питаються, ви знаєте, що це за гриби? Та я говорю, та ми не знаємо, а ви на що їх берете, як ви не знаєте, розумієте? Ну, яка так, безпечність. Так, да, і це так. Пропоную послухати наших вінничан, вони розповідають, хтось збирає гриби, полюбляє цю справу, хтось вживає їх їжу і не уявляє собі життя без цього тихого полювання, а хтось категорично проти і також є свої аргументи. Прошу опитування вінничан.
Ми не боїмось купувати, ми збираємо сам. Ми сам збираємо. Да. Зараз, наприклад, решіточки пішли, бабочки решітки, більше нема ніяких тут, в нашому лісі. А в других лісах є і білі гриби всякі. І зараз це маслята пішли вже. Ні, збираю не сама завжди гриби, знаю гриби. А в магазинах які? Хто знає, що там намішано, якщо не пленкою закрити. Не купую у магазинах. Знаю гриби. Тих, що не знаю, не беру. Є книжка вдома, приїжджаємо, перевіряємо ще. От, ну, уверені, більш впевнені, що правильні. Я не купую. А чому? Ну, тому що я можу піти в ліс, назбирати грибів. Я, можливо, всіх не знаю, але ті, які потрібно, я собі знаю, інших не беру. І ось так виходжу з ситуації. Я не купую гриби на базарі. Купую шампіньйони в магазинах. Тому що я просто не розуміюсь на грибах, тому боюся купити що-небудь. Я навіть на полісі беру, ну, нормально споживаю. Що там, хорошо, чого їх бояться? Це ж не таке, що його треба боятися, треба його споживати. Там же, як сказано, треба в початку час варити, а потім скільки, ще півчаса, отак. І воно хорошо проходить, нормально. Ми ніколи не купляємо на базарі гриби, а в магазині купляємо шампіньйони. Так. І на базарі шампіньйони купляємо, а гриби такі ні. Знаю тільки одні опеньки. І маслята, все. А ті, що не знаю, не беру. Ну що ж, думки, як ви почули, розділилися. Хтось купує тільки в магазинах, хтось чітко знає, що може збирати, а хтось зізнається, що ні, не знаю і не збираю, і слава Богу. А взагалі, це, напевно, такий менталітет український, тому що здавна наші слов'янські пращури, племена збирали гриби, і особливо в піст, це така була заміна, калорійна, м'ясо, інші їжі, замінювали соромну їжу. Це споконвічні українські ласощі, проте європейці мають зовсім інші досвід. Вони не вживають, вони вживають лише магазин або надзвичайно дорогий їстівний гриб, який вирощують спеціально. Згадали і про ринки, на яких купують гриби. От що б ви порадили, як взагалі, чи потрібно якимось чином боротися з продажем грибів стихійних на стихійних ринках? Тому що з'явилося їх надзвичайно зараз багато, ніхто їх не перевіряє, ніхто не може з певністю сказати, що там лише їстівні гриби і раптом не потрапив отруйний гриб. Яка ваша думка є? Я вам хочу перед цим сказати, що дійсно склалася така думка, враження і взагалі, що гриби треба їсти, і їх збирають всі, знають і не знають. Крім того, що самі їдять, ще й дають дітям їх їсти, і що неприпустимо, тому що дитячий організм, він практично не може переварювати, він не пристосований, у нього ще не вироблені ці механізми захисту. От, але доходить до таких курйозних випадків, коли дають дитині ще до року попити просто відвару чи цього бульйону, і з того, коли відварювали там гриби, розумієте? От, і тому це призводить, напевно, з вашого досвіду, ну, ви знаєте, це призводить до ситуації. Ну, да, це ж і отруєння, сім'я отруїлася, і дитина також, ця, яка попила, там, вона небагато пила, а то бульйончику грибного. От, але ж це призвело до того, тому в ніякому разі, навіть якщо і трапляються такі випадки, то той, хто збирає, має знати, що на його совісті ще є його рідні, близькі, і ніякому випадку не треба давати це дітям. Що стосується ринків, то взагалі-то не заборонено продавати гриби на ринках, які організовано проводять торгівлю, коли проводиться, є на кожному ринку є лабораторії ветсанекспертизи. От, тому, коли вони проходять цей контроль, от, їм видається там дозвіл, мають дозвіл на продажу і продається, дійсно є таке. А те все, що інше, що продається поза межами ринків, так називаємо стихійна торгівля, от, в ніякому разі там не можна купляти, тому що навіть коли ви купите і переберете вдома ці гриби, немає гарантії, що там ви не пропустите. Але на ринках вони перевіряються, так? Ті, хто стоять з грибами? Да, їх спеціально... Спеціально є лабораторії, які, де перевіряють. Он як. Тому можна на ринках перевіряти? Ну, можна. Хоча я говорю, що я не рекомендую. І ви наполягаєте можна, на цьому? Наполягаю на тому, що
хто хоче відчути смак грибів, коли вже дуже хочеться, можна піти купити тих самих шампіньйонів і відчуєте, полосуєте, відчуєте смак грибів. Але користі від грибів практично немає ніякої. А думати про те, чи ти будеш завтра жити, чи не будеш, коли йдеш за дикорослими рибами, треба. Ну а ось у мене така інформація, що згідно хімічного складу гриби містять у собі значну кількість азотних речовин, зокрема білки, вітаміни А, Б, Б2, Д, С, залізо, мінеральні речовини, кальцій, фосфор, мідь, йод. Ну, я вам скажу, що ви ж розумієте, все це залежить реклама? Від того, хто подає цю інформацію. Так. Є дві сторони. Одна сторона доказує, що це добре, це треба їсти. І не тільки це до грибів відноситься, це до будь-якого продукту, навіть до того самого сала, яке теж є незамінним. Хтось каже, що воно дуже корисне, а хтось каже, що ні, не можна. Були такі, коли не хватало, ну, був напряг, менше його виробляли. Значить, говорили про те, що його не можна їсти, воно шкідливе. В періоди, коли його переізбиток, говорять про те, що це дуже цінний продукт, його треба їсти, маркетинг. І чим більше, тим краще. Так само і гриби. От, щоб там не говорили, але при наявності випадків летальних, це 13 випадків, це ще дуже мало. Були роки, в 90-х роках було тільки по Вінницькій області, там за сотні йшло, статистика показувала, за сотні були роки, коли за сотні реєструвалося отруєння грибами, і десятки були смертельних випадків. Тому я ж вже говорив, що лише один летальний випадок вже перекреслює все те, що там написано, скільки там всього доброго. Скільки вітамінів, да, скільки доброго. Вітамінів. Наша знімальна група знайшла грибника, з яким виїхала на тихе полювання. І пропоную нашим телеглядачам подивитися сюжет і самим зважити, чи зможете ви розібратися в тих порадах, чи зможете ви все-таки визначити, який то гриб їстивний чи не їстивний, наскільки це легко. Ну і, звичайно, послухати лікаря, який чітко розповідає, що відбувається після того, коли потрапляє тобі в шлунок отруйний гриб. Вінничанка Оксана Остапенко гриби збирає з дитинства. Каже, аби піти на тихе полювання, бути любителем недостатньо. В цій справі головне – досвід та знання. Сначала пойти со знающим человеком, чтобы не с картинки смотреть или не с интернета, а чтобы человек взял в руки гриб и показал, вот это съедобный гриб. На початку липня найрозповсюдженішими грибами є лисички, бабки та білі гриби. Вот мы нашли белый гриб. Его невозможно спутать ни с каким другим грибом. Шляпка у него сверху такая коричневая, ножка белая и никогда не темнеет. Окрім трубчастих грибів, нині у лісі багато і пластинчатих. Саме їх найчастіше можна сплутати з неїстівними. Вот этот гриб называется волоконница. Его легко спутать, кто не знает, опять с летним опенком. Вот. Ну, это гриб ядовитий. Навіть якщо гриб зіпсований наполовину, каже грибниця, кидати його до свого кошику не варто. Он маремуха. Можна її взяти. Цей гриб червивий. Он червивий, і такі гриби не рекомендується кушати, тому що вже тіло гриба підверглося розложенню, і він буде точно так же впливати на желудочно-кишечний тракт, на взагалі стан організму плохо. Тому такі гриби краще викидувати. Вот я нашла гриб, он внешне выглядит нормально. Но когда я его перевернула, видно, что это гриб старый, его уже, ну, он разложившийся, и поэтому мы его выкинем, его употреблять в пищу категорически запрещено. Незважаючи на те, що зараз на столах вінничан багато грибних страв, за словами завідувача реанімаційного відділення дитячої обласної лікарні Анатолія Стародуба, отруєнь грибами немає, але радить утриматись давати їх дітям до 14 років. Вживання грибів, особливо дітьми, ну, та й в великій мірі дорослими, не є життєвою необхідністю. І повідомлення про те, що там дуже багато білку, там інших якихось дуже важливих речовин для організму, вона не відповідає дійсності. Гриби – це не їжа. На базарі гриби з'явилися, що в лісах багато грибів, що люди масово виїжджають їх збирати. Ми вже чекаємо, що вони будуть скоро і у нас відділені, на жаль. За перших ознак отруєння необхідно дотримуватись алгоритму домедичної допомоги. Це промивання шлунку,
дача сорбентів, ліків спеціальних, які мають високу поглинаючу площу і можуть на себе адсорбувати токсичні речовини. Це саме просто активоване вугілля, але і найбільш сильні препарати – це на основі кремнія зроблені, не вугілля, не вуглецю, як активоване вугілля, а на основі кремнію – це ентеросгель і інші препарати. Промивання шлунку зробити також потрібно, наприклад, дати велику кількість рідини, от, спровокувати блювання, натискаючи на корінь язика, наприклад, ложкою або пальцями, якщо це старші діти. Ну ось так, є вже перші поради. А от симптоми, якими є перші симптоми отруєння грибами? Розповідали вам ті, хто постраждав? Вони є і загально вже визначені і описані як у медичній літературі, так і з досвіду тих, хто вже постраждав, і коли збирається анамнез, також скаржаться люди чи на те, що починається в першу чергу із болі в животі, нудота, блювота, пронос, може дойти до запаморочення. В залежності від того, який час і як швидко постраждавший і його, хто біля нього, вирішують питання про те, що треба визивати невідкладну допомогу, госпіталізувати в лікарню. Але при перших ж ознаках необхідно це робити, тому що з грибами шуткувати не потрібно. В залежності від того, який період проводиться і як інтенсивно в нього розвиваються ці симптоми, тому може бути проходити просто елементарний за рахунок проносу по виведення рідини з організму, і це все призводить до через якийсь там певний період до складних ускладнення і до. Найефективніший засіб – це одразу ж викликати швидку і професійний огляд, професійна медична допомога. І поки буде питання, чи поки доїжджають тут медики, які вже професійно будуть надавати допомогу, то рекомендується давати, знову ж таки, обільне питтю постраждавшому, визвати у нього блювоту, щоб побільше вийшло тієї отрути, і промивання там уже і желудка, і в принципі давати слабітельне, те, що говорили. Ще рекомендують на воду чайну ложку соди, на склянку води, марганцевого розчину грідорожевого. Це для того, щоб визвати блювоту, щоб промити шлунок трохи. Це перша допомога, яка може бути. Нам героїня сюжету показувала різні гриби, розповідала, що який можна вживати, який не можна, намагалась показати різницю і наголошувала на тому, особливо, що не потрібно довіряти інтернету, подивитись, потім вийти в ліс. Потрібно мати дуже великий досвід і мати професійну людину, яка чітко може там ознаки істивного гриба чи ні. Але ж ми всі знаємо, що з часом гриби мутують. І ті, що раніше були абсолютно добрими, які можна було вживати, сьогодні змінюють свій хімічний склад і часто абсолютно, на перший погляд, істивним грибом можна отруїтися. Ваша думка і ваші знання на цю тему? Я вам хочу сказати, що цю ситуацію отруєння з грибами чи збирання з грибів можна прирівняти до того класичного варіанту, що якщо рушниця є, то вона колись вона та вистрілить. Так? Знову ж таки, ніхто не може гарантувати. Найбільш досвідчений грибник, який збирає, може потрапити в таку ситуацію, тому що я ж говорю, що бувають таке сходство між ними, що ніхто не знає. Тим більше, що мутація проходить. Вже ніхто раніше були, гриби білі, гриби маслята, там опенькі, інші. Їх збирали, масово їли, і практично було менше якихось звернень. Останнім часом в зв'язку, мабуть, що із тим техногенним навантаженням на природу, в зв'язку з іншими, з мутацією, в анамнезі, коли опитують постраждалих, вони говорять про те, що вони збирали відомі їм гриби, білі гриби, підгриби, там, опеньки, інші з'їдобні, їстівні гриби. Але в результаті виходить, що вони потрапляють на
лікувального. На лікувальне ліжко. Да. Ви принесли таку гарну пам'ятку для населення. Що б потрібно знати, щоб не отруїтись дикорослими грибами? Пропоную на завершення подивити ще рекомендації і побажати нашим телеглядачам здоров'я. Прошу. Щоб запобігти отруєнню грибами, пам'ятайте, не збирайте невідомих, а також зовсім незнайомих грибів. Збирайте тільки ті гриби, про які точно відомо, що вони їстівні. Не впевнені, що знаєте гриб, викиньте його. Ні в якому разі не можна пробувати сирі гриби на смак або довіряти опису запаху, типового для якогось гриба. Перевіряйте вдома всі зібрані гриби. Не купуйте гриби на стихійних ринках та в місцях торгівлі. Ніколи не збирайте гриби на промислових пустирях та колишніх смітниках. Дітям до 5 років вживати будь-які гриби забороняється. Ну, наш гість Володимир Олексійович чітко каже, краще не вживати грибів взагалі, так, які ви збираєте в лісі, купувати в магазині. Ось таку пам'ятку цікавте, читайте від Головного управління Держпродспоживслужби. Бажаю вам здоров'я. Я також бажаю здоров'я всім і ще раз закликаю, якщо ви не знаєте, що збираєте, не треба його збирати. Краще утриматися, пам'ятати, що гриби – це є ризикований продукт. І, до речі, в Європі, куди ми так всі хочемо, за грибами ходять тільки до супермаркету. Ніхто не збирає дикорослих грибів і не споживає їх. Дякую вам за інформацію. Дякую. Ми сьогодні говорили про наважливу тему, доступно і зрозуміло. Щасти вам, до зустрічі. До побачення. До побачення.